Наприкінці минулого року співачка Адель шокувала фанатів заявою, що припиняє свою концертну діяльність. Артистка зізналася, що виступи не приносять їй задоволення, і вона хоче зайнятися вихованням 6-річного сина. А на початку цього року шанувальники співачки влаштували на її честь епічний та трішки сумний челендж. У соціальних мережах з'явилося відео, де мармеладний ведмедик співає голосом Адель, а йому підспівують 200 інших. Оригінальний ролик швидко завоював серця користувачів по всьому світу та став основою для наслідування. Інколи любов приймає дивні форми.